У Вінниці катання на ковзанах мало не обернулося трагедією. Там 60-річний чоловік разом із донькою та онукою вийшли покататися на водойму, вочевидь не переконавшись у міцності криги. Їхав, просто чую, що льод піде мною і пішов. От, власне, це кадри з камер спостереження сусіднього будинку навпроти озера. Видно там, як чоловік на ковзанах виписує фігури на кризі і раптово провалюється у воду. За ним під лід падає і дівчина. Обох урятували лише те, що їх побачили сусідки, які покликали чоловіків і вже разом вибігли на допомогу. На вулиці вони знайшли дерев'яні дошки і мотузку і вже за їх допомогою витягли ковзанярів. Поміч медиків потерпілим не знадобилася. Натомість блискавична реакція добровільних рятівників відверто вразила професіоналів із ДСНС. Вони вкотре нагадують, що виходити на лід можна лише переконавшись, що він достатньо міцний.